Слава Україні, ставте лайк, коментар, підтримайте канал Гривнею, а ми розпочинаємо. Північна Корея успішно випробувала нову крилату ракету великої дальності, відому як Пухвасал331, повідомив державний корейський інформаційний агент КЦНА. Тестовий запуск відбувся в середу, 24 січня 2024 року, на полігоні ракетного управління. Згідно з повідомленням, запуск проводився для перевірки нових компонентів ракети Пухвасал 331, що може свідчити про випробування її модернізованого варіанта. Об'єднаний комітет начальників штабів Південної Кореї підтвердив цю інформацію, додаючи, що Північна Корея здійснює масштабну модернізацію старих моделей ракет, а випробування стало частиною цього процесу. Крім того... Повідомлено, що Північна Корея здійснила запуск декількох ракет у напрямку моря з західного узбережжя країни. Пуск відбувся близько 7 годин ранку за місцевим часом 22 години 00 хвилин за Гринвічем у вівторок. Це не перше ракетне випробування Північної Кореї у 2024 році. 14 січня 2024 року зі східного узбережжя був здійснений пуск балістичної ракети середньої дальності. Ракета досягла висоти 50 кілометрів та пролетіла біля 500 кілометрів, потрапивши в Японське море біля східного узбережжя Корейського півострова. У 2023 році Північна Корея значно збільшила кількість ракетних випробувань. На кінець грудня 2023 року вона провела 17 випробувань балістичних ракет, останній з яких відбувся 17-18 грудня 2023 року.